У нашому житті є багато перемінних, проте є певні моменти, на які слід а, все ж таки робити акцент. Гроші зараз будемо говорити з фінансовим експертом Ігорем Чаленко про гроші. Проте тут є нюанси. Доброго ранку. Доброго ранку, так пане Ігор. Сьогодні є така інформація, що у Верховній Раді у другому читанні будуть розглядати певні цікаві моменти. Так. А, і от цікаво. Я дивлюся, що вже котрий день, котрий рік біткоін не втрачає своєї сили. Це з чим пов'язано? Це пов'язано з хайповістю теми угу. і те, що фактично його курс сьогодні генерується власне інформаційною активністю у засобах масової інформації, які фактично є драйверами того, що угу. люди, які бажають швидко заробити, вони вкладають. Звичайні кошти, там звичайні там ф'ятні, там кошти, ну так, як, так. як ми знаємо, угу. там гривні, долари, угу. євро. Вкладають відповідно в біткоін і курс, який в принципі нічим не підтриманий, але курс на біржах дійсно росте. От буквально за тиждень так. Що був. Зверніть увагу, наскільки от волатильність курсу. Нібито казали, що все біткоін втрачає. Тут угу. бах до 50 тисяч доларів піднявся, угу. один біткоін. А потім буквально за день за півтора знизився до 46 тисяч доларів. Тобто, бачимо в принципі на різниці цих курсів сьогодні багато хто має достатню кількість ресурсів, доволі успішно грає і вкладає це як інвестиція для того, щоб зробити додаткові кошти. Тобто, в принципі, якщо ми зараз будемо казати про те, що вкладаємо мільйон доларів у біткоін, так? І коли буде інформація з приводу того, що курс падає, ми можемо його продати дорожче чи як виходить? Ні, ну нам требам Точ, треба його купляти на дні? Ну фактично так. це треба відслідковувати. Знову ж таки, тут вже є цілі аналітики, аналітичні центри так, так. слідкують. Але, звичайно, там трохи інший принцип роботи не так, як на фондовому ринку, mm -hmm. наприклад. Але все-таки намагаються прогнозувати ну, хоча б там, там терміном там, на тиждень чи ще щось. Uh -huh. І коли, звичайно, на дні ця криптовалюта, то її вигідно купити для того, щоб скинути десь перед день або там за два дні uh -huh. до того, як почнеться новий обвал. Uh -huh. І на цьому багато хто грає, дійсно. Ну, зараз є досить популярні такі, знаєте, в групи у месенджерах, там, де інсайдерська інформація, що біток буде рости, але ж вже впав на 12%. На вашу думку, він все ж таки буде далі як рости, чи ми можемо казати про те, що буде якесь падіння? Біткоін за своєю суттю завжди буде рости, тому що а, з кожним днем угу. його стає все менше, і так як він сьогодні добувається, майниться. Постійно а, ці криптографічні а, системи вони ускладнюються. Треба краща апаратура. Дома ви вже, як, як раніше, на відеокартах uh -huh, май... uh -huh. зараз не майниться. Зараз там аналоги біткоїна, там альткоїни там різні майняться. Це вже знаєте, наступний рівень. Так. А, от, наступний рівень матриці, я б це так назвав. Але а, якраз з точки зору фінансів uh -huh. очевидно, що він буде дорожчати. Проблема сьогодні в тому найбільше біткоїна, що знову ж таки це. Зрозуміло, це віртуальний актив. Так, це якраз те, що сьогодні в Верховній Раді в другому читанні будуть розглядати uh -huh. для того, щоб цей взагалі про ринок фактично легалізувати uh -huh. в Україні. І тут ситуація така, що вам ніхто не буде компенсовувати, якщо ви вкладете там, грубо кажучи, сьогодні придбаєте біткоїн uh -huh. за 50 тисяч доларів, а завтра він обвалиться до 20 тисяч доларів. Для багатьох людей це може бути великим ударом. Це Вони хватай. це можуть так, там, можуть витрати. не розрахувати. Зрозуміло, що останні кошти сюди віддавати не потрібно, uh -huh. і треба слідкувати за цим ринком, розуміти, що власне спричиняє ріст валюти. От, наприклад, ми бачили дуже активно з цим грав пан Маск. Так. Знаємо там uh -huh. керівник Тесли. І так. коли там написав себе в Твіттері щось чуть-чуть uh -huh. про біткоін, що там. Теслу за біткоїни будуть продавати. Курс пішов вгору. Uh -huh. Буквально через місяць написав: все, Тесла не приймає біткоїни, uh -huh. біткоїн обвалився. І тут же Маск каже: е, а ми думаємо, що там дугікоїни, це там так, е, так. альтернативні uh -huh. види цих криптовалют, будуть рости. І бачимо, у відсотковому плані там ріст одразу шалений. Тобто вся ця тема тримається виключно на хайпі. Це, знаєте, такий собі е, фінансовий шоу-бізнес. Сьогодні, mm -hmm. і на цьому реально можна сьогодні заробити. Але треба усвідомлювати, що останні кошти сюди вкладати дійсно не потрібно, тому що величезний ризик того, mm -hmm. що ви їх втратите. І знову ж таки, якщо в 2017 році, наприклад, коли це була перша ЕПП, я mm -hmm. їх порівнював фактично з фінансовими пірамідами, то сьогодні, очевидно, вся сфера криптовалюти, загалом, всього, що відбувається, вона вже живе своїм життям mm -hmm. і дуже великі гравці сюди зайшли. І не лише там у Указчи Україна входить в п'ятірку країн за активністю по криптовалютам сьогодні. Звичайно, дані так. є неофіційними, ага. тому що доволі важко регулювати uh -huh. цю сферу. Але сьогодні дійсно так і обіг понад мільярд у нас сьогодні так, в Україні. Так що на секундочку. Так. А, от. І ситуація складається таким чином, що на цьому зробити сьогодні збільшого більшого намагаються ті, хто вже має сьогодні велику кількість коштів. а... Але для українців, які мають поменше коштів, ну, uh -huh. теж вони можуть спробувати, до речі, є навіть сьогодні через інтернет uh -huh. е, вже є навіть сайти, де ви можете купити. Звичайно, це буде не один біткоін. Це е, у нас там обмеження, йде зазвичай зараз 150 тисяч гривень на одну картку в місяць цілий. Uh -huh. е, але в якусь частинку там біткоїна ви можете собі придбати і погратися власне, на курсі. Е, uh -huh. Тому, в принципі. Кому ця тема цікава? У нас сьогодні вже низка є підприємців, які пропонують відповідні послуги. Так ну це цікаво, те що вона знаєте, ніколи не збавляє оборотів. А от мене цікавить, от статистичні дані, які ви сказали з приводу українців. Ми як настільки круті, що ми його купляємо, чи ми все ж таки майнимо його і продаємо. А ми його і майнемо. До речі, цікава ситуація, коли сама держава не розуміє, як трактувати так. ці речі, ми бачимо, то там СБУ налетить ага. на якісь сервера. Там візьме їх собі, і скаже, що там незаконні фінансові mm -hmm. операції. То навпаки, на СБУ вже кажуть, що навпаки, це корупція, привласнили електронні активи. Тобто, ага. бачимо навіть іде війна всередині державних структур по цьому питанню. Але е ситуація полягає в тому, що. Ми майнемо там, де є дешева електроенергія, і <звісна> там є ефір, валюта називається е Ethereum. а інші альткоїни, uh -huh. де ще можна, наприклад, майнити там на відеокартах і uh -huh. чомусь. Дійсно, у нас сьогодні люди продовжують там знімають під під підвали, uh -huh. облаштовують приміщення, роблять кондиціонування системи, але є в промислових масштабах. Uh -huh. От, навіть згадаєте, у нас. Бувша виконуюча обов'язки міністра енергетики пані Бусловець, коли вона була. Вона ж навіть офіційно ідею проштовхувала, що давайте біля однієї ЗС <свят> Зробимо, підключимо і будемо майнити відповідно криптовалюти. Але здебільшого, звичайно, тут все залежатиме від власної вартості електроенергії. Це uh -huh. ключове в цьому процесі. А люди навіть не треба сьогодні майнити. Сьогодні дуже багато хто займається саме інвестиціями в криптовалюти. Їх там десятки сьогодні. Uh -huh. І біткоін, до речі, по волатильності і по відсотковому плані в рості сьогодні набагато більше програє за оці різні альткоїни. Тому що там Деякі альткоїни в день можуть там подорожчати на uh -huh. сотні відсотків насправді. І люди деякі на цьому дійсно заробляють. Uh -huh. А ще й заробляють, до речі, і е ті, хто продають різні комп'ютерні комплектуючі, як у нас була, наприклад, ЕПП з криптовалютою Чія китайською криптовалютою е від. Автора Біторента, де ми полюбляли всі різні піратські сайти, так, так. піратські фільми качати і так далі. От вона, наприклад, спричинила дефіцит на рівні жорстких дисків та uh -huh. там іншої пам'яті. Тому тут це знаєте загальний цікавий процес, який uh -huh. грається саме в питанні ажіотажу і. Тут звичайно питання в тому, наскільки е, центробанки uh -huh. в різних uh -huh. країнах намагаються е, цей процес все таки почати контролювати. От цей законопроект, який сьогодні в другому читанні так. в повній раді буде, я думаю, що він не дуже буде е, приємний Національному банку України, тому що. Контролювати цей uh -huh. процес пропонується сьогодні в мінцифри. Ну, тобто, знаємо uh -huh. дія, так, так, ці так. процеси, які uh -huh. йдуть. А Нацбанк каже: слухайте, ну якщо це активи, uh -huh. якщо це навіть віртуальні, ну давайте ми їх будемо контролювати. І я думаю, що сьогодні буде цікаве голосування, буде битва двох лобістів. Uh -huh. Все-таки хто за мінцифри чи. За національний банк у цій ідеї ви знаєте, мене просто буде цікавити тоді вже розвиток цієї ситуації з приводу того, що ну окей, її легалізують, але ж тіньова сторона криптовалюти вона завжди буде залишатися. От, як мені здається, візьмемо, наприклад, ось альткоїни. На них в моменті можна заробити більше, ніж біткої. Але ж, от на, на мій погляд, це така певна фінансова піраміда, тому що прийде момент, коли біткоїн, все ж таки, ми його вже давно знаємо. Так він трішки подорожча, а ці валюти лопнуть. А по-різному є, ну, навіть не десятки, вже сотні цих криптовалют, угу. і є, які тривають там їх період життя там, менше року. Є там з'явились там навіть. Тож, як же ця валюта називається? Криптовалюта Джоук? Прямо от, жарт. Вот вона не називається там. Її створили по як фан, просто фан. І навіть її автор каже, що ну я чисто пожартував. Так. І навіть в неї почалися на хвилі хайпу вкладатися кошти і відповідно її. Оцінка угу. за декілька діб зросла на 2,5 тисячі відсотків від початкової вартості. Так, да, і Тут, тут реально угу. абсолютно цікаво відслідковувати оці саме малі криптовалюти, які з'являються, угу. тому що на них можна от, знаєте, зірвати великий куш. От на них дійсно це можна зробити. Але знову ж таки, в цьому треба варитися і розвиватися і сьогодні є вже окремі люди які можуть порадити куди це краще вкладати тому що звичайні люди ми зараз про це говоримо вони кажуть а що це скільки гривень там а, долари а, а який обмінник як сходити як обміняти ну звичайно такого не буде що от ви точно там прийшли в обмінник обміняли і через тиждень просто отримали назад ці кошти ні тут питання ще по виводу по легалізації, знову ж таки, ви правильно говорите от по криптовалютам. От чому в Україні вони настільки популярні? Не лише тому, що люди хочуть заробити, але й 40% тіньової економіки. А тут же і ну, питання так. ще трошки, там, можливо, десь кримінальні кошти, можливо, ще uh -huh, щось. Uh -huh. Знову ж таки, окремо знаєш, знаєте, збирають кошти там. Коли не довіряють, наприклад, і думають, що там, щоб не було фінмоніторингу, uh -huh. тобто, щоб уникнути банківської системи. Uh -huh. Тому це все сьогодні складують, відповідно, щоб не було і кешу, який можна було б забрати. Так, так, так. А складується все в криптовалюти. Так, ну мені, от, знаєте, у мене консервативні погляди на все тут. Тобто, мені гроші, от, які я можу потрогати, чіпати, це вже гроші. У мене теж, до речі, абсолютно. Тобто, я на вже скільки років це все триває, я до цього часу трошки побоююся е, активно грати mm -hmm. в, в цю сферу, тому що я прекрасно розумію ризики. От, але якщо у людей, наприклад, є бізнес і у них є декілька кошти, зайвих мільйонів доларів. А наприклад. такі є люди на Є, Є абсолютно. Так. І вони дійсно і вкладають. Mm -hmm. Просто знаєте, питання ризиків: що краще проінвестувати в якесь підприємство в Україні, е, яке в тебе рейдернуть. <світ> вкласти <світ> в біткоін. <світ> і <світ> деякі люди вважають, що краще ну, краще зараз вкласти в біткоін. <світ> ну тут е також можна продовжити. Головне, аби не рейдернули, бо буває все. Але і рейдернуть, і зараз і криптовалюти зараз забираються. Тобто я, я думаю, що ми вже починаємо жити в якомусь фантастичному фільмі, <світ> як недалеке майбутнє, де е цифрові злочини вони вже йдуть. Угу. Обігу. І. На жаль, це вже реальності. Ми навіть не зрозуміли, як ми почали жити в майбутньому. Так, ну, в принципі, рухаємося повільно, але впевнено. І хочеться от дізнатися, на вашу думку, от у майбутньому, все ж таки, ось ця криптовалюта, інтернет, ось ця валюта, біткоїни, вони мають право на життя? Чи все ж таки вони якось вибухнуть і все все знеціниться? Я думаю, що сам по собі. Ну самі криптовалюти як такі, вони лишаться. Тобто будуть просто створюватися. Ну, побачили, що на цьому дійсно можна зробляти. А, і навіть коли сьогодні великі держави по типу Китаю uh -huh. ставлять палки в колеса вже криптовалютам. А, там, але водночас, наприклад, теж там Сальвадор зробив себе біткоін офіційною криптовалютою uh -huh. на своїй державі. Тобто, різні абсолютно йдуть підходи. І очевидно, сама тема буде далі існувати. В чому незалежно, це будуть біткоїни чи не біткоїни. Сьогодні просто центробанки будуть е, намагатися боротися з цим явищем, а е, створюючи електронні гроші. Тобто електронні гривні будуть там, грубо кажучи, там електронний долар. Тільки хотів далі продовжити запитання. От. Чи може воно ось так от бути? От, от я ж кажу, і це от останній варіант, про який я говорю. Скоріше за все, офіційні е, і там, відповідно, державні установи будуть саме сприяти створенню таких електронних саме, валют. Це не криптовалюти, uh -huh. це будуть електронні, uh -huh. які будуть мати аналогічну вартість, uh -huh. як там, наші звичайні, наприклад, гривні так, там, так. долар, в залежності uh -huh. від країни е, е, емітента відповідної валюти. Але е, я думаю, що цей процес дійсно він буде активно розвиватися в подальшому, тому що не дивлячись на. Певні ризики, які сьогодні криптовалюти показують, використання технології блокчейн uh -huh. е показало і плюси. Uh -huh. І в принципі, для центробанків сьогодні, і в тому числі для національного банку, всі розуміють, що ну, якщо зараз нічого не робити, то е тоді взагалі буде втрачено контроль над фінансовою системою в світі, uh -huh. як такої. І Тому я думаю, будемо бам... І в тому числі до речі, і Нацбанк сьогодні ініціює введення в тому числі електронної гривні. А от, тому я думаю, можливо, скоро у нас буде окремо на наших рахунках окремо рахунок буде гривня, окремо електронна гривня. А от причому різниця є. Ну, може здатися там враження, що от, а яка різниця? У мене ж на рахунку в банку є там, грубо кажучи, там 200 гривень, п'ятсот гривень. Яка різниця там з електронними гривнями чи ще щось? А от ці, ця електронна валюта, їй буде набагато легше там вказати, куди саме її можна витрачати. Тобто спростить трішки життя, так? Спростить життя більше державі. От, наприклад, вам так. пенсію там виділяють людину угу. пенсію. Угу. Зараз це робиться на пенсійний рахунок, виключно картка. Так. От. А оці електронні гривні, наприклад, от вам будуть виділяти кошти і скажуть: а от ці електронні гривні в такому об'ємі можна витратити виключно на оплату житлово-комунальних послуг. Ага. І ви на інші речі, ви просто цільове так. призначення. Наприклад, можна буде зафіксувати ще <гум> нюанси. Тобто, це і для держави насправді, вони усвідомлюють, яким чином тут можна. Діяти для себе ефективно. Я не знаю, наскільки це буде ефективно для громадян, але це хоча б буде вибір. Ну тут вже такі виникають запитання: якщо цільове призначення можна ну, визначити, визначити і електронними гривнями розраховуватись, то яка ж тоді від них користь? Якщо ти не можеш нікуди в інше місце не витратити? Ну знову ж таки, питання це я ж кажу. Сьогодні це ініціює в основному держава. Тобто так. ми бачимо один бік справи з криптовалютами, коли тема повністю анонімна, не дивлячись mm -hmm. на те, що кожну транзакцію абсолютно ви можете простежити, mm -hmm. але ви не можете прив'язати до там, конкретної персоналі цю транзакцію. Mm -hmm. То якраз електронні гроші, як це сьогодні пропонується, офіційними особами з банківської mm -hmm. сфери, тут якраз трошки навпаки, тут навіть більше йде зарегулювання сфери, mm -hmm. але нібито і там. Цифрові кошти, як mm. такі, і там. так. Ну і так, і потім у нас залишається вибір: чи так, чи так. Пане Ігоре, у вас власний досвід був в плані криптовалюти? Був невеликий. Я купляв через не біржі, я купляв через онлайн обмінник валют, криптовалют. Так. В принципі, чисто так погратися mm. з цією темою. Але. Ну, ну мені, наприклад, вдалося там отримати, не дивлячись на оплату комісійних, які mm -hmm. завжди береться при так. продажі, я дійсно я зміг там гадати, що стосується росту криптовалюти і в два рази збільшив те, що я вклав. Mm -hmm. Але це була невелика сума. Хоча знову ж таки, от коли була, наприклад, місцева виборча кампанія минулого року, так. я кричав колегам: кажу: вкладаєтеся, вкладаєтеся, тоді дуже був активний ріст і mm -hmm. біткоїна і. Ефіра і інших криптовалют деякі послухались, і сьогодні дехто хто кошти мав, не міг навіть от, там машину собі зараз mm -hmm. придбати нову, але там економ класу. Сьогодні купили квартиру в місті Києві двокімнатну за mm -hmm. рахунок того, що різниця була відкладеного непогано. Тому, тому тут mm -hmm. знову ж таки треба відслідковувати. Угу. Так, ну я просто чого запитав. Хочеться, от від вас дізнатися, у які саме як правильно вкладати гроші. Аби просто зараз як є? Зараз багато є установ там, де фінансові ринки. Так, тобі пропонують зробити там депозит, ну і потім вже якось там щось ти виграєш. От як правильно робити перші кроки саме в цьому? Ну по-перше, вам треба електронний гаманець. Так, створити його можна створити на себе, на себе. Звичайно, його можна створити або на біржах, угу. або є там. Окремі сайти, це не проблема. Єдине, що треба, все-таки є там список із топ-20, які вважаються сьогодні, е, такі, які можна довіряти, і все-таки там це створювати. Тому що знову ж таки ця інформація, ми маємо розуміти, що якщо буде доступ до е, гаманця, то дуже легко з вас можуть потім зняти ті самі біткоїни і так mm -hmm. далі. А от, як тільки у вас буде створений гаманець, ви маєте на всякий випадок зберегти в різних місцях і на різних носіях, на цифровому, на паперовому доступ. Це а, логін і пароль до цифрового гаманця. Ну, Там, там такий хеш, де там. Uh -huh, а так. От. І після того можете, от, використовуючи власне, цей свій гаманець, його дійсно використовувати для купівлі і потім продажу е криптовалюти або через обмінники електронні, як це є сьогодні, або торгуватися на біржах. А тут уже залежатиме від того, скільки коштів власне, ви готові в це вкласти. <гум> так, ну і хочеться уточнити, напевно, такий момент: От з якої суми от, оптимальніше за все починати. Слухайте, там можна навіть. 10 доларів вкласти. Uh -huh. Це не проблема. Там, ви, ви коли біткоін, там вам все розраховується по калькулятору. Тобто там немає такого, що є виключно, якщо е, там гривня, то uh -huh. це 100 копійок. Ні, ви можете там десяті, соті, тисячі, uh -huh. десятитисячні, і так далі, після якому купляти, і в цьому проблем немає. Так, зрозумів. Я чому запитав от саме, як правильно робити ці перші кроки? Тому що от е, зараз е, буває таке, що. Е, Є сім'я. Чоловік там загорівся ідеєю. Все, буду вкладати в криптовалюту. Усі гроші сімейного бюджету. Так отак от робити не треба. От отак от робити не треба. Лопатою. Знаєте, вигрібає. От якщо, наприклад, от, людина, яка захотіла займатися криптовалютою, у неї є сім'я, є певний сімейний бюджет, то як правильно вирахувати з точки зору фінансової грамотності ось цю суму, яку можна вкладати? Я би не рекомендував вкладати більше ніж третину від. Вільних коштів, які у вас є. Тобто, якщо у вас сімейний бюджет, от ви побачите, що у вас нормально вистачає на харчування, оплату так. комунальних послуг, на придбання якоїсь запланованої техніки, на там, там, освіту дітей, чи ще, ну, там, кожен угу. домогосподарство по-різному. І якщо ви сьогодні бачите, що у вас є вільні долари, так. грубо кажучи, які ви там купили або якимось чином отримали, але сьогодні, якщо ви їх кладете в банк, то під 0%. А, або якщо вкласти в облігації е, там, ну гривні, там правда, е, там, 10 плюс відсотків отримуєте, то тут у вас є можливість отримати набагато більше mm -hmm. і почати гратись. Знову ж таки, це аналогічна схема, яка йде сьогодні на фондовому ринку, по типу там, ми бачимо купу реклами в, в метрополітені і так далі. Але знову ж таки, зазвичай у нас акції ростуть на десятки відсотків, так. там за якщо там успішне підприємство, то там за 6 місяців, угу. за 9 місяців. Тут же швидкість. Очевидно, що пов'язана власне із цифровою культурою зі всім іншим. Швидкість зміни вартості тих чи інших криптовалют, вона просто феноменальна. І тут питання головне встигнути потрапити на хвилю росту чергового росту конкретної криптовалюти. Я навіть в біткоїн сьогодні не ради вкладати, а обирати знову ж таки оці менші альткоїни. Он просто щоб для розуміння глядачів, от є у нас криптовалюта біткоїн, все, це що не біткоїн, називається альткоїни. Угу. Це і от там ідуть десятки сотні криптовалют абсолютно. Єдине, треба дивитися, щоб все-таки той був на біржах, угу, щоб так. було видно, що з ним дійсно проводять певні транзакції, і дійсно це не взагалі не якийсь жарт там якогось студента, там Нідерланди з Кембриджу одразу. Хоча теж. Бачимо, що і біткоін так само починався свого часу, коли до нього ну, там, перша транзакція, да. це там декілька піц купили за нього і все. О, я пам'ятаю, так. Це епічний цей випадок, коли потім він подорожчав. Так, ну давайте повернемося на останок до українських реалій. От, наприклад, ситуація, так, я вклався у біткоїну, мені пощастило, я був на хвилі, заробив там декілька мільйонів доларів. Як потім наскільки легально потім ці кошти можна виводити? І в принципі, напевно, найголовніше питання, як же ж пояснити? Податкові, що ти їх там заробив сьогодні, починаючи з 1 вересня протягом року в Україні діятиме така штука, як податкова амністія. А отже, ті кошти, які навіть у вас сьогодні є на рахунках угу. додатково, ви можете їх відповідно задекларувати, заплативши 5% державі від суми. Від суми та. На якби ну розумієте, ця сфера сьогодні вона не зарегульована, uh -huh. і вона ну фактично йде поза законом але. Це ж робиться там, купляється не а, там, чиновниками, які мають виключно до букви закону тут діяти. У нас для громадян України діє принцип, це дозволено, що не заборонено законом. Тому так. тут держава трохи завжди не розуміє, як це трактувати, ці всі речі. Але що стосується саме легалізації, цю, сьогодні прекрасний варіант скористатися цією податковою амністією. Або навіть ці кошти взагалі не просто там. Вказати їх там і заплатити 5%, uh -huh. а можна ще й заробити, купивши внутрішні облігації на термін понад рік, uh -huh. ви отримаєте там свій відсоток і заплатите де факто комісію 2,5% за легалізацію конкретної суми. Ну ви знаєте, якщо людина отримала на різниці курсів того ж біткоїна, отримала там 300%, uh -huh. е Прибутку або там 400-500%, відсотків, то заплатити 2,5-5% відсотків державі в даному випадку, я думаю, це буде невелика проблема. Знову ж таки, мені цікаво буде, що стосується, наприклад, сімейства народних депутатів, сімей, Ви ж пам'ятаєте, там на 70 мільярдів гривень задекларували mm -hmm. біткоїнів, коли була остання mm -hmm. хвиля декларування. Uh -huh. От мені цікаво, яким чином це все буде легалізовано, не дивлячись mm -hmm. на те, що а, ці кошти. Є, ну вони вказані в, в, в... публічних деклараціях. Нам <гум> якщо вони є у публічних осіб. Щоб потім податкова не прийшла через рік і не сказала, а заплатіть з цих біткоїнів 18%. Ви mm -hmm. ж їх отримали якимось чином. Ну так. Ну і тут і тут, знаєте, такий момент. А, я взагалі не розумію, як наші депутати змогли так заробити, тому що як не подивишся податкову декларацію, там ні квартири немає, житло знімаємо там, ну і поїхали. Пане Ігор, я вам дуже вдякую Дякую за сьогоднішній вам. ранок. Прекрасна тема. Ну, якщо чесно, ну, вже є перші такі, знаєте, пориви спробувати все ж таки криптовалюту, поки не знаю, буду думати. Друзі, ми продовжуємо наш ранковий ефір, і далі ми переходимо на коротеньку паузу. Ви також подумайте і свої варіанти напишіть у наші соціальні мережі. Ваше ставлення до криптовалюти. Цікаво знати. Мене звати Максим Сербін, і нам дуже приємно робити для вас максимально корисний матеріал. А вам я знаю точно не складно підписатися на наш ютуб канал, поставити лайк і написати приємний коментар.